підписчики, а також гості мого каналу. З вами канал «Будні свиноводи», я Олександр. Як завжди, у нас утречко і ми знаходимося на ранковому обходику, кормимо своє господарство. Ви бачите, ось один кабанчик і он де інший кабанчик, помаркував його. Сьогодні вони у нас будуть відправлятися до нових господарів. Будемо продовжувати кормити своє господарство і працювати далі. Включаємо наших кабасюриків у ВІП-транспорт. Тут знаходяться два кабанчики з-під моєї свинки, з мого господарства, і шестерко поросяток з господарства батьків. Ну і будуть їхати вони у нас до своїх нових господарів. Хай ростуть і прославляють, як то кажуть, наш край. Кабанюрчиків наших від 9 до 12 кілограмчиків. Їхній вік 35, деяким 37 днів. Поросятка повністю почали їсти комбікормик всі. Тобто, ну, якщо ми їх на даний момент відлучимо, абсолютно ніяких стресів у них не буде. Ну, будемо сподіватися, що в подальшому будуть добре набирати вагу, рости і радувати хазяїв. Цієї свинки були забрані останні поросятка. Це наша велика біла, яка була покрита ландрасиком чистопородним. Ну, ефочки свинки пороз'їжджалися дещо раніше. Ну, а кабанчики, ті, які позалишалися, дещо раніше я вам їх показував. Ну, свинка трошечки бурно себе веде, ну, не те, щоб агресивно, але трішки знервована. Ну, і то зрозуміло, тому що від неї забрали її малечу. Ну, але, я думаю, через годинку-дві вона заспокоїться. Ну, і через 3-7 днів, якщо все піде по плану і все буде добре, свинка знову прийде в охоту, запліднимо її нашим ландрасиком і будемо сподіватися на нове, красиве, сильне генетичне потомство, яке буде нас радувати і не тільки нас, ну, а і своїх майбутніх господарів. Четверко більших поросяток поїхало від цієї свинки. Ви бачите, біля неї зараз знаходиться самі найменші поросятка, ну і на протязі там недільки вони ще будуть сидіти з нею, вони досить швиденько додадуть, тому що, ну, вони такі слабенькі, їх мучила діарея на протязі всього періоду, як вони знаходяться свинкою, вони, ну, від самого початку були дещо менші, ніж інші поросятки. Ну, але знову ж таки вони почали вже давно їсти приставник, і за наступну недільку, я більш ніж впевнений, вони наберуть вагу і будуть мати прекрасний вигляд і будуть готові для того, щоб їх передати в руки нових хазяїв. Ця малечка в нас також понаїдала баченятка, ви бачите, відпочивають, бавляться. Ну, вони ще, звичайно, маленькі, якщо брати дні і період з дня їхнього народження, їм всього 21 день. Сьогодні в нас 9 число, а вони були у нас народжені 18 числа. Ну, тому, звичайно, вони ще малуватенькі для того, щоб продавати їх. Ну, але за розміром, ви бачите, вони дуже-дуже шикарний вигляд мають. 8-8,5 кілограмчиків їх. Ну, як я говорив раніше, прекрасна свинка, прекрасний кабанчик-плідник. Ну, і, в принципі, через те, що їх не дуже багато біля свинки, ну, вони прекрасно ростуть і розвиваються. Ну, але через 2 недільки будемо їх потихеньку розпродавати, на них цих є замовлення. На матульки моєї залишилося 10 кабасюриків. Будемо сподіватися, що ті меншенькі поросятки, які відстають у рості, будуть зараз трішки більше отримувати молочка і нас догонять решту поросяток, так як двох більших кабанчиків, як я вам показував раніше, я відлучив. Цю малечу довелося буквально там 20 хвилин назад проколоти всю від діарейки, проколов їм енрофлоксацинчик, тому що, ну, ви бачите, вони дуже-дуже активно почали поїдати корм, не тільки той, яким я їм насипаю, стартовий комбікорм, а, ну, там мамулька буває іноді викидає корм з кормушки, і вони починають його поїдати. Ну і такі, можна так сказати, розлади шлуночку з'явилися. Спочатку одне поросятко засралося, ну, а потім декілька поросяток почало підсирати, тому проколов усім всій групі поросяток енрофлоксацинчик. Ну і на протязі 2-3 днів буду робити такі самі процедури, один раз в день.
колем препаратів, колем при тюбіках. В принципі, будемо сподіватися, що все буде добре. Серед цієї групки поросяток у мене також з'явився один сирунідзе. Он де він. Ви можете його бачити. Хребчик у нього так чітко досить проявляється. Ну, це саме те поросятко, яке було найменше при народженні. Ну і воно буквально два деньки назад почало в мене трішечки підпоношувати, тому також колю йому енофарсоцинчик. Ну, в принципі, це як звичайні і буденні проблеми, можна так сказати, для свиноводів, діарейки різного роду, шлункові розлади, запалення суставчиків, артритики різного роду. Ну, але я ж кажу, якщо ви будете дуже вчасно реагувати, в принципі, все це пройде з мінімальними втратами і майже безболісно. Тому колемо препаратики, слідкуємо за станом наших пацючків і будемо сподіватися, що свинка в нас догодує їх всіх прекрасно і без втрат, тому що, ну, як для первіточки, в принципі, результат досить непоганий, 8 поросяток, але для ця свинка, в принципі, я більш ніж впевнений, що там 10-11 поросяток могла би повністю тримати, тому що вона досить чимала, ну, але нічого страшного, є як є. Будемо сподіватися, що діарейка у нашого потерпевшого кабачурчика пройде. І це ця машулечка в мене на днях готується стати мамулькою. Мамулькою вона в мене буде вперше. Це також первіточка моя. Так от, як я вам показував раніше, за 2-3 дні почухую свиночку, дивлюся на те, як вона реагує. Ну, можна так сказати, таким от чином. Трогаючи її сосочки, прижимаючи їх, готуємо і підготовлюємо її до того, щоб вона стала мамулькою. Дивимося на те, як вона буде реагувати на дотики. Ну, звичайно, поросятка будуть робити ці дотики, ну, але зазвичай я так роблю, тому що, ну, всяке буває. Бувають такі свинки, що абсолютно не дають дотрогуватися до своїх сосків. Оцей в останній період перед опоросом дуже бурно і буйно себе ведуть. Ну, тому, в принципі, бачите, свинка досить непогано себе веде, молочка в неї ще немає. Ну, в принципі, воно могло би з'явитися вже, тому що всяке буває. Бувають свинки, в яких навіть молочко з'являється за 2-3 доби до опоросу. Таке також в моїй практиці буває. Ну, але більшість свинок, в принципі, 4-5 годинок перед опоросом тільки починає з'являтися в їх молочко. Ну і, в принципі, молочко може виділятися з сосочка, але, ну, це не є показником того, що свинка там буде пороситися найближчим часом. Коли ви підходите і у вас ця молочна цистерничка така нібито підпухша, цицічки, також сосочки набрякчі, і коли ви берете за сосочок і починає пирскати дуже сильно молочко, ну, в принципі, це є прямим показником того, що найближчі там 3-4 годинки ваша свинка почне пороситися. Також на те, що ваша свинка почне пороситися, вказуватиме те, що ваша свинка буде передніми ножками шкрябати по полу, можна так сказати, робити кубельце, тому що, ну, природні інстинкти ніхто не відміняв. Також, коли свинка вилягає на бочок, починаються такі, можна так сказати, скорочення, свинка починає тужитися. Ну, все це може вказувати на те, що в скорому майбутньому ваша свинка подарує вам поросяток, тому уважно слідкуйте за своїми свиноматочками, тому що, як то кажуть, дуже важливо вчасно допомагати нашим свинкам, якщо буде така необхідність, для того, щоб, в принципі, наше потомство ви отримували в повному обсязі. Бачите, зараз, можливо, буде видно поросятка. Бачили? Ну, це не свинка дише, це стукається в серединці поросятка. Зараз буквально подивимося ще пару секундочок, можливо, знову буде видно. Малеча більш не хоче борсатися, ну, тому будемо пристально слідкувати за нашою мамулькою і будемо сподіватися, що поросик у нас пройде досить
швиденько і без проблем. Валерчик наїдає бачки. Наші дівчулечки також трапезничають. В принципі, завершив кормити все своє господарство. Зараз повбираємо какашулі, накидаємо їх зелені і будемо прощатися з ними до вечора. Так що, друзі, дуже дякую, хто був зі мною цим раннім утром, як так кажуть, всіх ще раз зі святом. Якщо когось будуть цікавити якісь запитання, будь ласка, обов'язково задавайте їх. Буду з радістю на них відповідати. Всім гарного дня, обов'язково побачимося і почуємось.